Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. На фронті за добу відбулося майже 200 боєзіткнень. Росіяни активно атакують в напрямку Селидового, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Складні Курахівські та Лиманські напрямки. Там захисники України відбили сумарно понад 40 штурмів. Куди запекліше, ворог намагається просунутися на Покровській ділянці фронту, де завчора було 55 штурмів. Основні зусилля росіяни кинули на захоплення села Промінь і міста Селидове. Щодо останнього, за даними речника Нацгвардії Дмитра Музичука, цього тижня загарбники змінили тактику. Якщо досі російська піхота просувалась на флангах, уникаючи міських боїв, то в останні дні окупанти активно пробують штурмувати околиці міста. Українські воїни, за словами речника Нацгвардії, не дозволяють противнику закріпитися там. Підготувати план посилення України доручив Володимир Зеленський на ставці Верховного Головнокомандувача. Про документ і його пріоритети глава держави розповів докладніше у своєму вечірньому відеозверненні. Якщо план перемоги спрямований на партнерів України, зокрема й побудову післявоєнної архітектури безпеки, то план посилення – документ внутрішній. Мають прописати, що на рівні держави можна зробити для посилення фронту, оборонно-промислового комплексу, економіки, фінансів, інформаційної сфери, а також забезпечення справедливості, регіональної роботи та інших стратегічних галузей. Відповідальним за організацію роботи над планом посилення України президент призначив секретаря РНБО Олександра Литвиненка. Питання справедливості в Україні, яке стоїть надзвичайно гостро. Наша економіка, наші робочі місця, наш розвиток критично необхідних Україні галузей, захист від російської дезінформації, соціальний захист людей. Багато напрямів потребують чітких відповідей. Які кроки ми робимо та хто відповідальний за реалізацію конкретних кроків. Цей внутрішній план посилення гарантуватиме Україні також і єдність, коли працюєш заради держави, відчуваєш, що ти з державою, з мільйонами таких же людей, які хочуть, щоб Україна перемогла. Колізія, до якої ніхто не був готовий. Що робити людям, які отримали компенсації за програмою «Є-відновлення», почали ремонт або лише закупили будматеріали, аж тут нове влучання. І повторно податися на компенсацію ще неможливо, але й жити ніде. Марія Малєвська поїхала з'ясовувати на прикордоння, де таких випадків, на жаль, чимало. У 3 години 18 хвилин ночі. Каб? Каб. Староста села Безруки показує свіжу вирву. Прилетіло вночі. Пошкодило відразу 7 хат. 20 тисяч я дала тільки за воду. Ми робили. Тут свідетель, у мене є Вадик. От. Ну, коротше, в общій сложності 60 тисяч ми потратили. Це пані Лідія підраховує, скільки витратили на відновлення будинку від попередніх влучань. І ось знову. На її подвір'ї лежать будматеріали. Шифер, дошки, знову попереду відбудова. По її відновленню ми ставили оці вікна. А ті вікна – це те, що нам давала міська рада. А це вже селище Слатине, тієї самодергачівської прикордонної громади, ще ближче до Росії. Потрощене тоді, 22-го, і знову під вогнем тепер, 24-го. В мене руки опустились взагалі зовсім. Багато дуже зробили вже за цей період, і навіть ми пустили переселенців з Казачі, ну, мама літня жінка і її син жили тут. Саша – переселенець із Козачої Лопані. Їхній будинок розбило – це самісінький кордон. Це лише, де останнім часом загинуло 6 місцевих мешканців. Тож переїхали з матір'ю сюди, до Слатиного. І ось знову. Тепер Саша допомагає власникам будинку, де їх прихистили, розгрести завали. Тільки співдвері закриті, прильот. Пиль, грязь, коротше, таке, дим. Там з тої сторони стіна. Отошла під окнами, там отоплення теж опять все наново треба робити. Багато роботи, ну дуже багато. І коштів, да, і ті, що є відновлення, тратили. І свої ж теж, ну, поки нам ці гроші виділили на є відновлення, тратили ж свої там теж. По є відновленню, ота вся сторона була поставлена. За програмою «Є відновлення» родина отримала 250 тисяч компенсації. Скільки витратили своїх?
не рахували. Авіабомба, вибухова хвиля якої так понівечила їхнє житло, влучила у будинок сусідів навпроти. Цей будинок вже був пошкоджений 22-го року. Його власниця навіть отримала кошти за програмою «Євідновлення», закупила матеріали. Вони лежали ось тут на подвір'ї. І знову вже у жовтні 24-го року будинок був зруйнований вже під фундамент разом із матеріалами російським КАБом. Сьогодні ми мали записувати інтерв'ю з пані Тетяною, але сьогодні ж дізналися, що жінка евакуювалися із громади. Точних підрахунків, скільки таких випадків по Україні, коли люди вже отримали від держави компенсації на відновлення, але росіяни зруйнували або пошкодили їхні оселі знову, немає. За процедурою людина має відзвітувати за витрачені кошти. Що показувати комісії, коли в будинок знову влучило, незрозуміло. У Дергачівській громаді Харківщини за приблизними підрахунками таких зо третина будинків. Зараз поки що механізму такого немає, як повторно надати людині кошти за програму її відновлення. Тому зараз наша комісія працює, надають свої пропозиції до обласної військової адміністрації. І я сподіваюся, що все ж таки питання це буде вирішено. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ. Єдині новини. Міжнародний кримінальний суд офіційно визнав Монголію порушником зобов'язань як держави-учасниці Римського статуту. Країна не заарештувала диктатора Путіна за ордером МКС, коли він приїхав туди у вересні. Нагадаю, ордер видали очільнику Кремля за причетність до викрадення українських дітей. У Монголії рішення не арештовувати кремлівського диктатора пояснили своєю енергетичною залежністю від Росії. Таким чином, країна перешкодила міжнародному кримінальному суду здійснювати свої повноваження і знехтувала його рішення. Втім, максимальне покарання Монголії, яке може обрати асамблея держав-учасниць, це позбавлення процедурних можливостей або права пропонувати кандидатури нових суддів МКС. До речі, цього року до суду вперше в історії обрали представника Монголії. Росія всерйоз взялася готувати і вкомплектовувати солдатів КНДР. За даними нашої розвідки, проводять не лише бойове злагодження, а й забезпечують амуніцією, зимовим одягом, взуттям, ба навіть постіллю та засобами гігієни. Майже 12 тисяч північнокорейських воїнів уже перекинуті в Росію, серед них 500 офіцери. Є навіть 3 пхеньянські генерали, зазначає ГУР. Бойове злагодження бійці з КНДР проходять, як з'ясувалося, на 5 військових полігонах у східних районах Росії. І перші підрозділи, які вже завершили вишкіл, навіть перекинуті в зону бойових дій у Курську область. Їхню присутність там зафіксували цієї середи. Диктатор Путін вперше прокоментував появу північнокорейських солдатів у Росії на підсумковій прес-конференції саміту БРІКС. У нього спитали, чи не є присутність військових КНДР серйозною ескалацією конфлікту. У відповідь російський диктатор нагадав про угоду з Північною Кореєю, яку Держдума напередодні ратифікувала. А це передбачає надання взаємної військової підтримки. Путін також вкотре звинуватив західні країни в тому, що вони допомагають Україні. А ось на пряме запитання, що роблять у Росії військовослужбовці з КНДР, Путін так і не відповів. Прес-служба ООН дала роз'яснення щодо візиту генсека Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутеріша на саміт БРІКС у Казані. Там повідомили, що Гутеріш на полях саміту провів бесіду з російським диктатором Путіним і під час розмови порушив питання щодо військової агресії проти України. У заяві прес-службі підкреслили, під час цього візиту очільнику Кремля він повторив свою позицію, що російське вторгнення в Україну – це порушення статуту ООН і міжнародного права. Я додам, що президент Зеленський напередодні про цю поїздку генсека ООН висловився, що деякі функціонери організації віддають перевагу спокусам у Казані на саміті БРІКС. Глава держави додав, що попри це світ не забуває про цілі та принципи статуту ООН. У Львові представили особливий випуск журналу «Reporters» під назвою «Unbroken». Він присвячений тим, хто попри війну і тяжкі поранення не втратив силу духу. Національний реабілітаційний центр «Unbroken» став місцем, де тисячі українців відновлюються після травм. Кожна історія представлена в журналі символ незламності і боротьби за майбутнє. Від учительки, яка після поранення допомагає іншим жінкам, до військового лікаря, що після реабілітації знову готовий служити на передовій. Більше про проєкт в наступному репортажі. Йшла по місту, стався вибух, уламки полетіли
саме на мене. Я пам'ятаю тільки вибух, і вся була в крові. Зі мною була сусідка, вона побігла шукати, кому надати допомогу, але в місті не було вже ні швидкої, ні лікарні. Олена – вчителька хімії з Лисичанська. Пригадує, після того вибуху права частина її обличчя була настільки понівечена, що Олена себе не впізнала. Жінка пережила вже 4 операції, нині готується до протезування ока. Каже, вирішила взяти участь в проєкті, аби показати на своєму прикладі, що вихід завжди є і життя після поранення існує. Я хочу розказати, щоб як можна більше людей побачили, почули історію і були впевнені, що все лікується, зі всього можна знайти вихід. Ще один учасник проєкту – 8-річний Ромчик Олексій, який отримав 80% опіків тіла під час ракетного удару по Вінниці в 22-му році. Мама хлопчика тоді загинула, а він дивом вижив. Дитина пережила за 30 операцій і в Україні, і за кордоном. Нині хлопчик разом із батьком у Німеччині проходить лікування. Я кожу клініку, школу, українську школу онлайн, грає на баяні. Трошки танцює, ще поки є можливість, та ходить в німецьку школу. Ну, але тут є основне завдання, звичайно, це наше лікування. Історії Олени та Ромчика стали частиною спеціального випуску журналу «Репортерс», який розповідає про пацієнтів та лікарів Національного реабілітаційного центру «Unbroken». Загалом історії 10. Ми робимо журнал не таким, який ви почитаєте за вечерею і легко підете собі спати. Це, зрештою, досвід, який вражає і, можливо, в якійсь мірі, можливо, когось і травмує, але це про дійсність, яка є, і про зберігання пам'яті того, що є. Фотографії усіх героїв були зроблені відомим фотографом Олександром Масловим, який знімає для The New York Times та New York Magazine. Зйомки проходили у Львові, Києві, Харкові та на Донбасі. На обкладинці журналу – світлина Ромчика. Ми знімали дуже багато тут в Unbroken, але також ми знімали і на інших локаціях, там, де люди живуть. Важливо було показати просто історію людей візуально. В основному тема, звичайно, це про стійкість і встановлення. Але це також про допомогу один одному. Журнал буде доступний у 2 версіях – українською та англійською мовами, аби і далі розповідати за кордоном про війну в Україні. Вони будуть поширюватися в Укрзалізниці дипломатичними потягами. Вони там будуть представлені, і дипломати, які приїжджають в Україну, зможуть ознайомлюватися. Всі іноземні делегації, а до нас в лікарню приїжджає дуже багато іноземних делегацій, будуть отримувати примірники цього журналу. Частина коштів з продажу журналу піде на реабілітацію дітей у центрі Unbroken Kids. Оксана Ясницька, Володимир Улюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини. Дотримуючи 25-річну традицію, майже ніж за годину об 11-й українці по всьому світу зможуть долучитися до написання радіодиктанту Національної єдності. Цьогорічний текст називається «Магія голосу». Перепрошую. Його спеціально для радіодиктанту створила письменниця і поетеса Оксана Забушко. Читатиме диктант Павло Вишебаба, письменник, музикант, екоактивіст, який з початком повномасштабного вторгнення мобілізувався до Збройних сил. Перевірити текст можна буде як офіційно, надіславши листом комісії, або ж самостійно 28 жовтня він з'явиться на сайтах Українського радіо і Суспільне культура.